щодо МЗК, я вам скажу, що це самостійне було рішення тодішнього керівника, виконуючого обов'язки керівника Голубця Станіслава Вікторовича. Зараз ми його там змінили, поки що відсторонили його від обов'язків, поставили виконання обов'язків на сенатора Миколу Олександровича, він виконує обов'язки. На сьогоднішній день ми вирішили це питання таким чином, тому що там 315 наказ, який регламентує плату за сплату за місця загального користування, він дуже суперечний, тому що і не за, і проти. На сьогодні ми прийняли рішення про відміну плати за місця загального користування, тому буде здійснений перерахунок за листопад. В січні місяці вже люди отримають платіжки без плати за місця загального користування. І можна не платити за тими, що зараз можна отримали? Можна не платити за місця загального користування. Якщо хтось заплатив, можна буде звернутися за перерахунком, і кошти будуть обов'язково повернуті. Тому місця загального користування, я думаю, ми їх закриємо в цьому році, так певно, це точно.